23 тернополян претендують на одне вакантне місце у новій поліції. Сьогодні в обласному центрі завершився прийом анкет до лав патрульної служби. Понад 4,5 тисячі молодих людей подали заявки і далі проходитимуть конкурсний відбір. Лише 200 з них стануть поліцейськими. Три тижні тривав набір до лав нової поліції. Більшість претендентів полінувалися прийти в центр прийому і заповнили анкету на веб-сайті. Третя частина заяв від дівчат. Станом на сьогодні до нас поступило 4630 анкет. Зокрема, 68% поступило через веб-сайт, остальна кількість була написана тут, в цьому приміщенні. Відсоток чоловіків 65%, з вищою освітою 59%, студентів 17%. З посіченням водія 77,6. 45% з усіх охочих стати поліцейськими на сьогодні безробітні. Понад 7% – діючі співробітники міліції. З початку наступного тижня новобранці складатимуть перше тестування на загальний рівень знань. Далі майбутніх поліціянтів чекає військово-лікарська комісія та оцінка фізичної підготовки. Заліки по фізичній підготовці входять для чоловіків підтягування 1 кілометр і 100 метрів, для жінок віджимання 1 кілометр і 100 метрів. І в подальшому всі кандидати будуть проходити військово-лікарську комісію в секторі охорони здоров'я нашому. Потім з ними буде проводитись співбесіда. Вони всі будуть проходити через психологів, і в подальшому вже буде прийнято рішення конкретно про тих людей, які в подальшому будуть навчатися на поліцейських. Навчання буде проводитись в Львові на базі нашого університету внутрішніх справ, ну і орієнтовно воно десь розпочнеться в кінці січня. Навчання у Львові триватиме 2 місяці. За цей період новобранцям платитимуть стипендію та забезпечуватимуть житлом. Про кожен етап відбору претендентів повідомлятимуть особисто. Втім, якщо на черговому конкурсі вас не візьмуть до поліції, причин відмови ніхто пояснювати не буде. Заповнюючи анкету, ви автоматично погодилися з правом організаторів відмовити вам у наданні будь-яких відомостей. Наберуть на патрульну службу у Тернополі 200 чоловік. На вулицях міста побачимо нових поліцейських не швидше березня. Також в управлінні внутрішніх справ нагадують, що з 7 листопада вступає закон про національну поліцію, тому усі працівники міліції будуть звільнені. Щоб не було хаосу в процесі реформування, коли міліція вже ліквідована, а поліція ще не працює, завдання правоохоронних органів виконуватимуть тимчасові патрулі з числа нинішніх міліціонерів.